вітання. Час виходу в ефір Кременчуцьких новин. Дивіться у випуску. У сквері Бабаєва триває реконструкція тротуарної плитки. За гарячими слідами розкрито кримінальний напад та як кременчужани диктант писали. На Полтавщині за гарячими слідами розкрито розбійний напад. Вчора ввечері у Полтаві було скоєно розбійний напад на іноземців. А вже сьогодні злодії опинилися за ґратами. Детальніше про резонансний злочин та відмінну роботу правоохоронців вже за мить. Учора вночі до Полтавського відділу поліції звернувся за допомогою 20-річний іноземець. Заявник повідомив, що на нього та його товаришів скоєно розбійний напад. Чоловік стверджував, що за місцем його мешкання двоє невідомих в масках, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, зв'язали його та його товаришів, заволоділи грошима, після чого зникли в невідомому напрямку. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група. Про злочин було орієнтовано весь особовий склад поліції області. І злодіїв було знайдено. Около 4 часов утра в Кременчуге управлением патрульной полиции был обнаружен автомобиль, похожий на приметы, которые сообщил потерпевший. Полицейские попытались остановить автомобиль, однако водитель продолжил движение, а пассажир, открыв двери, выпрыгнул и попытался скрыться, однако был задержан патрульными полицейскими. Водитель же, заблокировавшись в автомобиле, вытащил гранату и предупредил полицейских о том, что она будет взорвана в случае, если его попытаются задержать. Водитель, медленно выходим с автомобиля! Водитель, рот, чтобы видели! Начальник карного розшуку Кременчуцької поліції 1,5 години особисто вів перемовини зі злочинцем, який тримав в руках бойову гранату. І правоохоронець вмовив злочинця здатися поліції. Були з'яті денежні средства, які вони відібрали у іностранців, 2 пістолети, нож, граната і телефони потерпевших. На сьогоднішній день оба фігуранта задержані за совершення розбійного нападення. Установлена личность девушки, которая находилась вместе с ними на месте преступления. Указанным лицам за совершение указаного преступления грозит до 15 лет лишения свободы. Затримані повністю визнали свою вину. Один з них – мешканець Донецького регіону, інший – кременчужанин. Наразі правоохоронці перевіряють причетність потерпілих до ряду подібних злочинів на території України. Тому, якщо ви впізнали когось із злочинців, одразу телефонуйте за номером 102. Вже наприкінці року у Кременчуці на базі 2-ї міської лікарні має запрацювати хоспіс. Цей пілотний проєкт не має аналогів на Полтавщині. Реконструкція приміщень добігає кінця. На фінальній стадії – внутрішні та зовнішні ремонтні роботи. Хоспіс на 40 койко-місць – важливий соціальний проєкт. Його реалізацію розпочали за кошти міського бюджету. Завершення ж реконструкції стало можливим завдяки фінансовій підтримці із держбюджету. За допомогою звернулися до народного депутата України Юрія Шаповалова. Із 17 мільйонів гривень, які народному депутатові вдалося залучити в цьому році у місто із фонду регіонального розвитку, 1,5 мільйона спрямували на будівництво хоспісу. Міський голова Віталій Малецький перевірив хід робіт. Наразі будівельники вже звели прибудову для ліфту. Встановили ліфтову кабіну з обладнанням. Більшість внутрішніх робіт завершена. Втім, мер привернув увагу підрядників на масу недоробок та недоліків. Можу вже розетки ставити, люди працювати. Тобто у нас таких недоділок в кожному кабінеті залишилося буквально на 2-3 дні роботи. А що з розетками? Хто їх вибирає? Розетки на закупу не сидять. Так і чого ви їх не ставите? На фінальній стадії – термомодернізація та зовнішні роботи. Мер Віталій Малецький висловив незадоволення темпами реконструкції та наголосив на забезпеченні належної якості виконання робіт. Будівельники, на жаль, у нас від графіку вибиваються. Інколи буває так, що це унеможливлює процес вчасного і здачі об'єктів. В даному випадку ми бачимо таку ситуацію. У вас лишається фактично 3 неділі робочого часу. 15 числа ми ставимо контрольну дату, коли ми дивимося виконання робіт. Звернути увагу прошу також на якість виконуваних робіт, тому що є певні недоліки. Краще їх усунути зараз, щоб потім не переробляти, не перефарбовувати, не встановлювати якісь додаткові елементи. Окрім того, керівник міста поставив завдання забезпечити все необхідне для роботи хоспісу на момент його відкриття. Є домовленість з польським містом побратимом, містом Бидгощем, стосовно передачі медичного обладнання для нашого відділення паліативної допомоги для хоспісу. Це буде комплект обладнання меблями палат, а також медичного обладнання, куди будуть входити і апарати штучної вентиляції легенів, і інше необхідне обладнання.
Отже, є всі підстави бути впевненими, що завдяки коштам, що надійшли в місто з державного бюджету за допомоги народного депутата Юрія Шаповалова, відділення надання паліативної допомоги в Кременчуці запрацює вчасно. У сквері імені Олега Бабаєва триває реконструкція тротуарної зони. Проєктом передбачено, що зі сторони вулиці Ігоря Сердюка тротуар буде вимощений новітньою бруківкою. З боку ж вулиці Соборної старе мощення приведуть до ладу, модернізують. Детально далі. Згідно з проєктом, навколо скверу Бабаєва будуть мощені пішохідні зони. Зі сторони вулиці Ігоря Сердюка нині споруджують кам'яний парапет, який накриють гранітними плитами. Асфальт же замінять на плитку. Такої у місті ще не було. Зараз ретельно готується основа під неї. Йдуть підготовчі роботи по влаштуванню пішохідної зони бульвару. Там буде цікава плиточка зараз. Я вам, мабуть, покажу, яка вона буде. Такої плитки дійсно в місті не було ще. Вона виготовляється підрядником на замовлення, щоб було зручно ходити, їздити. Вона великоформатна і вона максимально прив'язана до існуючої гранітної. Роботи фінансуються з міського бюджету. Капремонт цього тротуару планується завершити до кінця року, якщо погода сприятиме. На цей рік виділено бюджетне фінансування на 3,7 мільйона гривень. На ці роботи. Тут ми ось бачимо, це у нас вулиця Соборна, тротуар. Тут буде влаштовано покриття з бруківки. Це вулиця Ігоря Сердюка. Тобто тут у нас із бетонної плитки покриття. Також ми зараз носимо зміни для того, щоб влаштувати тротуар з боку вулиці Пролетарської. Тут теж буде передбачено покриття із бетонної плитки. Роботи розпочалися 2 тижні тому, але значні об'єми вже виконано. Підрядники, що працюють на об'єкті, зазначають, усе за технологією і якісно. Проєкт виконується, скажімо так, основательно. Тобто міняється і підложка, і виконуються бетонні роботи по арміруючому каркасу. Тому, скажімо так, це качество на довге час для міста. Ну і плитки, які будуть лежати зверху, це, ну, це наш лідер нашого українського ринку, золотий мандарин. Вот. Така красива буде плитка під граніт, яка буде, ну, украшенням нашого міста. Техніка працює сучасна, яка знаходиться на підприємстві. Ну і ребята, в принципі, стараються зробити все максимально качественно. Загалом же увесь комплекс робіт завершать до наступного літа. Це і реконструкція існуючої гранітної бруківки вздовж вулиці Соборної, і капремонт тротуару зі сторони Пролетарської. 9 листопада у світі відзначається День української писемності та мови, і Кременчук не залишився осторонь. В Центральній міській дитячій бібліотеці проходила виховна година. А ще наші журналісти взяли участь у написанні радіодиктанту Національної єдності. Той, хто не пам'ятає свого минулого, не може мати майбутнього. Сьогодні у дитячій бібліотеці в центрі міста з нагоди Дня української писемності студенти Кременчуцького національного університету імені Остроградського спільно з бібліотекарями провели просвітницьку годину для школярів. Юним українцям продемонстрували декілька патріотичних відеороликів, декламували українські вірші та співали пісень. Не вміти бути ним, не скидайся, це твоя земля, не скидайся, це Україна. Педагог-організатор Кременчуцького ліцею номер 4 розказала нам, що ліцеїсти аж ніяк не могли пропустити такий захід, адже вони – патріоти своєї країни. Святкують це свято, тому що люблять українську мову, тому що шанують її традиції, тому що є гідними українцями, люблять свою країну. Також сьогодні кременчужани долучилися до написання 16-го радіодиктанту Національної єдності. Це унікальна подія, яка проходить 9 листопада до Дня української писемності та мови. Перевірити знання української мови вирішили багато кременчужан, серед яких і держслужбовці, які повинні володіти державною мовою навідмінно. Саме тому я писав диктант разом з колективом управління державної реєстрації в Кременчуці. На горах цих воссіяє благодать Божа. Диктант розпочався об 11:30. Його диктував доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Початок диктанту був напружений, але коли диктор промовив останні слова, я відчув значне полегшення і гордість за людей, які всі гуртом взяли участь у такій патріотичній акції. Колектив наш молодий, тільки-но створений, тому ми до цієї акції долучились вперше, створивши осередок
безпосередньо в управлінні державної реєстрації. І хоча результати ще невідомі, учасники акції задоволені тим, що долучилися до написання диктанту. Ми горді з того, що наш колектив долучився до патріотичної акції, яка охопила не тільки Україну, а й ця акція поширюється на інші країни світу, адже відомо, що з кожним роком тих, хто пише диктант, все більше є у країнах далекого і близького зарубіжжя. Тобто, я думаю, це однозначно сприятиме патріотичному духові, який існує в нашій установі. Написаний диктант я вирішив відправити на перевірку організаторам заходу в редакцію Українського радіо. Для цього наша знімальна група завітала на пошту. Диктант ми написали, результату поки що не знаємо. Для того, щоб дізнатися, нам треба його відправити на Київ. Давайте це зробимо. І настав час відправляти результат наших здобутків. Написати цей диктант було не зовсім просто, але головне – це все ж таки не результат, а те, що Україна єднається. Але результат нам буде цікаво дізнатися також. Сьогодні в Україні відзначають ще одне свято – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. У Кременчуці, як відомо, головним осередком творчої діяльності є міський палац культури. Саме в цьому закладі проводять концерти та святкові заходи. Однак, як кажуть артисти, все найцікавіше відбувається за лаштунками. Отже, пропонуємо зазирнути за куліси та подивитись на палац культури з іншого боку. Його величність – міський палац культури – головна будівля Кременчука, де проходять найважливіші заходи, свята та концерти. Заклад зажив культурним життям у 1972 році. З того часу і до сьогодні на сцені міського палацу виступають кременчуцькі артисти, найвідоміші зірки шоу-бізнесу, театральні трупи і творчі колективи. Зазвичай глядачі можуть перебувати лише у холі та глядацькій залі. Однак сьогодні куліси підвелись, і ви маєте можливість побачити, як проходить робочий процесс перед початком концерту. Сейчас идет подготовка к концерту Бориса Гребенщикова. На сегодняшний концерт будет проходить на привозной аппаратуре, поскольку здесь нужна мощь в освете, мощь в звуке. К сожалению, Дворец культуры не обладает такими мощными качествами, хотя в целом самый прекрасный Дворец культуры в Полтавской области, один из лучших в Украине. Кожному артисту, який гастролює, потрібна гримерка. У міському палаці це кімната під номером 10. Саме тут готувались до виступів такі відомі співаки, як Валерій Леонтів та Валерій Меладзе, Кузьма Скрябін і Тіна Кароль. Чим славен вот этот диван? Говорят, что на нем Киркоров во время выступления в Кременчуге прыгал здесь по этому дивану, поэтому он у нас в таком немножко состоянии помятом, здесь лежат такие фанерки. Но в любом случае это лучшее, что мы можем предоставить нашим артистам. Сегодня здесь будет отдыхать Борис Гребенщиков. Більше сотні людей кожного дня старанно працюють над тим, щоб і глядачів, і артистів у міському палаці культури переповнювали тільки позитивні емоції. В ГДК я працюю 20 років за відділом експлуатації. Стараємося разом з нашими дівчатами, з нашим відділом, щоб во дворце було завжди чисто, убрано, щоб територія була убрана, листя були убрані. За словами працівників закладу, вони і самі отримують задоволення від своєї роботи. Адже бути частинкою цієї творчої атмосфери – це справжнє щастя. У нас дуже дружний колектив. И все люди творческие, и когда у нас какое-то мероприятие, выхожу в зал, у меня слезы от радости идут за наших сотрудников, как они поют, как они выступают. В день професійного свята вітаємо усіх працівників культури. Бажаємо їм натхнення і надалі творити і примножувати національну культуру і радувати глядачів своїми талантами. Сьогодні в торгово-розважальному комплексі «Європа» підвели підсумки літературно-краєзнавчого конкурсу «Історія Кременчука очима моїх рідних». Організаторами конкурсу виступили Всеукраїнський благодійний фонд «Джерело Дніпра», Кременчуцький краєзнавчий музей та централізована бібліотечна мережа для дітей. Вийшла у світ третя книга, написана активними читачами бібліотек, учнями кременчуцьких шкіл «Історія Кременчука очима моїх рідних». Продовж двох місяців учасники конкурсу, а це учні з 6 по 11 класи, збирали матеріали та писали про невідомі сторінки історії міста Кременчука, побачені очима їх рідних. Це не просто збірка робіт, це справжній труд.
труд кожного з вас, труд тих людей, хто вам допомагав у написанні цих робіт, ну і, звісно, тих людей, хто вам про це розповідав. Тих людей, які знають Кременчук вже десятки років. І завдяки вашій роботі про Кременчук дізнаються майбутні покоління, ваші діти, ваші внуки. Кращі роботи конкурсу та їх автори були відзначені та нагороджені подарунками, дипломами та екземплярами книг. Гран-прі конкурсу отримала Владислава Шаповал в дарунок MP3-плеєр. Я давно хотіла розказати про свого дідуся, про його шедеври. Бібліотека рядом з моєю школою знаходиться. И он делал там мозаику на главном входе. И также оформлял одну комнату, там печь со своими напарниками. Слова вітань та щирих побажань активним юним читачам, а відтепер вже авторам, надіслав почесний громадянин Кременчука Володимир Матицин. Хочу пожелати учасникам конкурсу, юним наслідникам літописця Нестора, продовжити і далі изучать історію своєї сім'ї, свого роду, який не неразрывно связано с историей Кременчуга. Верю, что каждый из вас будет достойным продолжателем трудов и ратных подвигов своих предшественников. А со временем и о вас кто-то напишет повесть или рассказ о том, как вы строили, украшали и изучали чудесный город, имя которому Кременчук. Почетный гражданин Кременчуга Владимир Митрофанович Матицин. Крім нагород та подарунків, учасники конкурсу продемонстрували також свої вміння, взявши участь у боулінг-турнірі. Завтра, 10 листопада, погода, синоптики обіцяють хмарну, дощитиме. Температура повітря вночі – плюс 11, плюс 9, вдень – плюс 7, плюс 4. Це вся інформація на сьогодні. Дякую, що були з нами.